Павло Клімкіт зараз з нами на прямому зв'язку, міністр закордонних справ України 14-19 років. Доброго вечора, пане Павло. Ви нас чуєте? Вітаю. Не можу сказати, що доброго, але все буде Україна. Принаймні, бажаємо доброго вечора. Так нас кажуть. Генасамблея ООН проголосувала за резолюцію, яка вимагає від Російської Федерації припинити напад на Україну та вивести війська. Це з останніх новин. Як ви гадаєте, це на щось може повпливати? І ну, і одразу друга частина запитання: завтра чергові перемовини у Білвіжкій пущі. Таке доволі символічне місце. Що ви від них чекаєте? Генасамблея на Путіна точно не вплине. Йому взагалі абсолютно байдуже, що відбувається в ООН. Якщо це не відбувається на його користь, я вважаю, що після війни з Росією ми маємо разом з цивілізованим світом взагалі переглянути, як працюють міжнародні організації, і ООН має бути першою метою, оскільки Росія її свідомо використовує для Своїх цілей. Це потрібно припинити раз і назавжди. Пам'ятаєте, колись СРСР виключили з Ліги націй за агресію на Фінляндію? Так от потрібно зробити не тільки це, але піти далі. Що стосується подальших санкцій, що стосується подальших дій і, зокрема, завтрашніх перемовин, дійсно Біловерська Пуща це таке символічна локація. І вважаю, що це насправді дуже добре, оскільки зараз відбувається останній крах імперії, і є така книжка, Імперія має померти. От насправді те, що відбувається, не на переговорах, звісно, а саме у нас сьогодні в Україні, коли… Дев'ять з десяти українців готові боротися. Це насправді остаточний крах останньої імперії. Росія це остання імперія або уламки цієї імперії, які падають, на жаль, сьогодні нам на голову. Від завтрашніх переговорів я нічого особливо не очікую. Я не бачу у Путіна бажання на зустріч, він не хоче виглядати слабким. Він вбив собі в голову місію відновити імперію, він буде продовжувати далі. Але переговори самі по собі це звичайно позитивна історія. Говорити важливо, доводити нашу позицію важливо, збивати російські бажання нагнадягти нам на голову не тільки. Російськість, я в лапках свідомо кажу Криму і Донбасу, але ще деукраїнізацію, оскільки вони хочуть реально і нейтральним статусом і всім іншим надягнути нам на голову деукраїнізацію. Путін вважає, що ми антиросія, так він хоче зробити антиукраїнську Україну. Цього ніколи за визначенням не буде. І, до речі, подивіться, що робить світ. Це дійсно ніколи не було, оскільки захід, на жаль, запізно, дуже запізно, але почав прокидатися. І почав прокидатися: зверніть увагу, не тільки захід політичний, але й захід бізнесовий, який виходить з Росії. Більше ста компаній великих вже залишили Росію, оскільки вони не можуть працювати там. Я всіх закликаю і своїх знайомих, і друзів, і дуже багато над цим працюю взагалі тотально ізолювати Росію повністю на 100%. Тільки це може спрацювати і зламати хребет російській економіці. Дякую, пан Клімкін З нами був на прямому зв'язку з Кайпом. І зараз можна... успіхів. Наші... Слава Збройним силам України. Героям слава.